Нещодавно українські археологи під час розкопок у Дніпровській області натрапили на ось цю сенсаційну знахідку. На перший погляд, звичайне поховання доби скіфів. Біля кісток, знайдених у могилі, розміщена чаша, невелика амфора та сагайдак зі стрілами. Самі стріли від часу зотліли, але наконечники збереглися. А неподалік останки коня. Досліджуючи ці артефакти, вчені були шоковані. Вони розкопали поховання справжньої амазонки. Рештки людини у похованні належали молодій жінці. А за характером ушкоджень антропологи зробили висновок, що вона загинула у бою. За описами повісті «Врем'яних літ» 12 століття, амазонки мешкали у Малій Азії, на узбережжі Чорного моря та в понизі річки Дон, біля берегів Азовського моря. А це якраз є територією сучасної Дніпровської області. Тож цілком імовірно, що українські археологи знайшли останки представниці давнього загадкового племені. Ми знаємо про войовничих амазонок, які славились тим, що винищували чоловіків і прославляли тільки свій рід жіночий. За стародавніми переказами, амазонки утворили могутню державу на чолі з царицею. Вони одружувалися з представниками сусідніх чоловічих племен тільки задля продовження роду, а потім відсилали чоловіків назад. Новонароджених хлопчиків віддавали батькам або вбивали, а дівчаток виховували для війни. Їх справді боялися, але водночас, аби народити дитину, вони все ж укладали шлюби з чоловіками, які при цьому жили окремо. Тобто вони мали потребу в чоловіках. Це протиріччя, в принципі, між природою двох статей. Жінки еволюціонують, стають усе розумнішими та хитрішими. Вони збагнули, що не обов'язково вести війну з чоловіками, коли можна їх просто приручити. Найцікавіше, що саме жінки дали визначення, ніби чоловіки – це представники сильної статі, а самих себе охрестили слабкими і тендітними. Втовкмачили, ніби вони створені виключно для виховання дітей. Утім, насправді це фальшивка. Експерти стверджують, жінки навмисно створюють із чоловіків образ сильних та непідвладних, аби тим часом керувати ними. Методів маніпуляцій безліч. Лише у Європі вже створено понад 1000 шкіл, де навчають жінок, як правильно використовувати чоловіків. Жінки навчилися змушувати сильну стать іти на шалені вчинки. Іноді навіть жертвуючи своєю кар'єрою чи навіть життям. Та неймовірно те, що чоловіки вважають, ніби роблять це за власним бажанням. Це скидається на всесвітню змову, яка щодня набирає оберти. Раніше чоловіки вирішували за нас, чим нам займатися. А жінка ще сама для себе не знає, на що вона здатна взагалі. Тільки сьогодні жінка починає себе проявляти по-справжньому. Ніч із 14 на 15 квітня 1912 року. Зіштовхнувшись із айсбергом в Атлантичному океані, найбільший та найрозкішніший пасажирський лайнер у світі пішов під воду. «Титанік» затонув. Загинуло понад 1500 пасажирів. Також на борту корабля був присутній американський мільйонер Джон Джейкоб Астора, який прославився надзвичайною жадібністю. Утім, одним своїм вчинком він запам'ятався назавжди. Коли «Титанік» йшов на дно, він віддав місце у шлюпці своїй дружині, а сам залишився на човні і потонув. Літо 2019 року. Володар нагород «Еммі» та «Золотий глобус», голівудський актор Алек Болдуїн відмовляється від усіх нових пропозицій. Чоловік заявляє, що хоче зав'язати з кар'єрою актора і розриває усі стосунки зі своїми друзями та навіть родиною. Що сталося з актором? Які події спонукали його до таких рішень? Незабаром актор таки зізнався.
Він вирішив порвати зі своїми близькими та улюбленою роботою, аби його кохана Хіларія могла розвивати власний бізнес. А він у цей час буде сидіти вдома та виховувати дітей. Та чи було це зваженим рішенням насправді? Чи все ж таки дружина професійно маніпулює голівудським актором? Кожна людина, вона складається з рівної пропорції чоловічої енергії і жіночної енергії. І якщо у жінці більше чоловічої енергії, вона може керувати, і в неї це вдало виходить, то чому ні? А от відомий художник Вінсент Ван Гог заради жінки був готовий віддати частинку себе. У буквальному розумінні. Він закохався в одну з мешканок публічного будинку – молоду повію Рашель. Однієї ночі він відрізає частину власного вуха бритвою, загортає плоть у носову хустинку і прямує в гості до коханої. Ван Гог подарував їй цю частинку себе. Утім, відкривши хустинку, дівчина була шокована. Вона відмовила митцю і втратила свідомість. На цьому їхні стосунки завершилися, а Ван Гог залишився без вуха. На які ще жертви готові піти чоловіки заради жінок? Безпекою чоловічого здоров'я вже всерйоз занепокоїлася і світова спільнота. Та навіть створила офіційне свято – Міжнародний день захисту чоловічої нервової системи від насильницьких дій з боку жінки. Цей день відзначають 22 жовтня. Тему чоловічої безпеки вирішила обговорити у соцмережах феміністка і письменниця Кейтлін Моран. Вона звернулася до чоловіків із таким повідомленням. Розкажіть про мінуси бути чоловіком. Ми обговорювали недоліки бути жінкою дуже часто. Але що скажете ви, хлопці? На публікацію відгукнулися сотні чоловіків. Представників сильної статі всерйоз хвилює відповідальність, завищені очікування оточуючих і страх зробити щось не так. Авторка публікації, жінки-читачки, зізналися, що такі відповіді їх неабияк зворушили і нагадали, що чоловіки теж потребують ласки, уваги і турботи. Але через відсутність звички ділитися своїми емоціями і проблемами їм просто не надають значення. Декілька місяців тому світ облетіло відео з китайського торгового центру. У це важко повірити, але чоловік вчинив самогубство через нескінченний шопінг своєї подруги. Після того, як дівчина почала вимагати грошей на чергову пару взуття, її наречений кинув пакети з покупками і кинувся з 7-го поверху. Вже так їй треба було боятися, щоб не сказати, і щоб вона себе все життя потім за цей випадок картала. Подібні випадки підштовхнули вчених Міжнародного інституту соціології провести дослідження чоловічих страхів. Результат їх неабияк вразив. Абсолютним лідером чоловічих страхів є жіночий шопінг. Для сильної статі це щось на кшталт новітнього інструменту їхнього знищення. Самогубство не може бути спричинено тільки одною ситуацією. Якщо самогубство виникає, то це майже 98%, що ця людина була у стані депресії. Нехай весь світ подивиться, яка ти погана, я краще вмру, чим буду тягнути ці пакети.